Увага! на Волині застосували графіки аварійних відключень електроенергії для населення. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Волинь Обленерго. Відтак відключення електроенергії розпочалось 25 жовтня. Зазначимо інформація про причини застосування відключень, їх початок, закінчення та інші відомості, що можуть створити уявлення про потенціал енергетичних об'єктів, не повідомляють, адже ця інформація із обмеженим доступом у період воєнного стану. Відомо, що відключення відбуватимуться у всіх районах області. Тож у Волиню Боленерго просять Волинян поставитись до ситуації з розумінням. Тим часом, вже о 12.00 частина Луцька залишилась без світла. Користувачі у Фейсбуці повідомляють, що зникла електроенергія у районі Київського майдану, а також на проспекті відродження та прилеглих вулицях.